ти маєш бути найтяжчим. Все, пройшли, подивилися льошки. Там по чуть-чуть йдуть льошки, ми їх перевіряємо. Без стрільби. Короче, зняв дві аші. Але не включив камеру, блядь! ОПЛО, сука! Вони, блядь, по правому флангу більше сходять. Я там зеркал завалив, але, сука, камера не була включена. Прикинь? Тут на раз. А ти що, підарас? Ви що тут носите, да? До сюда, блядь. О, люди. Тут на раз. І гранати. Походу, хтось є, так? Давай.